Всім привіт! Нова газета АТБ, анонс акцій з 5 липня по 11 липня. Кава Амбасадор преміум 156,90-200 грамів. Кава Амбасадор 85,90 і ось така в зернах 286,90 за кілограм. 14,39 за 100 грам цукерки Джек вагові Конті. 100% морозова руть 10,90 в стаканчику і в брикеті 13,90. Ще руть велике 500 грамів 49,90 і руть чорниця та ожина 71 гривня 90 копійок. Ковбаса губернська 59,70 за 420 грамів, сосиски докторські 99,90, сир напівтвердий Едам Маздам Цезар 47,90. Далі. Ковбаса молочна варена 93,50, ковбаса українська 574,60, ковбаса салямі преміум 28,30, австрійські сардельки 182 гривні 70 копійок за кілограм. Щедрий дар олія 40,90, рафінована, а також вітамінізована та нерафінована 46,90. 3 літри «Щедрий дар» 163,90, олія соняшникова «Своя лінія» 3 літри 167,70, хінкалі «Своя лінія» кавказькі 73,90. Так, дезодоранти «Фа» жіночі в асортименті 37,90, чоловічі 40,90. Так, гель для душу «Мен Фа» 44,90 і ось такі 75,90 кофі «Мен». Так. Пасти зубні Colgate, Max Clean, Max White і відбілюючі вугілля 44,90. І ось така Colgate сімейна 18,90. Набір зубна щітка середньої жорсткості Max Блеск 72 гривні 90 копійок. Далі крабові палочки 70-60 за 500 грамів своя лінія. Оселедець Веладіс козацький 59. Так, ікра атлантичних риб з креветкою 51 гривня 70 копійок, тунець 33,50 подрібнений, сир твердий 111,90, сир плавлений гауда чеддер 42 гривні 50 копійок, сирок глазурований 14,90, чорниця і банан злагода, айран яготинський напій 19,40, рор батончики в асортименті 7,90, какао 38,50, мілка шоколадка 35,10, бісквіт з какао молочною начинкою 9,90, мюслі старт 53,60, фігурні вироби джангл кранч 53,20, крекери рошен 38,70. Так, це огірки Кракос 97 гривень 50 копійок з кропом, томатне пюре 48,50, чіпси пластинки, розумний вибір 8 для рук, крем 52 гривні 40 копійок, Нівея міцелярна вода 106,90, шампунь, маска Hair Protox, канабіс 102 гривні 90 копійок за літр. Дитячі вологі серветки 26,90, підгузники 194,90 і 196,90. Тео Бейбі миючий засіб рідкий 149,90 і ось такі 40,90. Серветки для господарчих потреб 25,50 віскозні. Пластир 18,90, 20 штук. Набір Bells. Віскі плюс стакан 387,70, горілка українська класична, хлібний дар 89,40, коронадо текіла 115,90, маренго вермут 146,10 за літр, алюр вино газоване напівсухе, біле рожеве 199,90, фраголіна напій 84,90, хел 20,50, джин грейпфрут 24,90, напій Чамбо полуниця ківі 22 гривні 90 копійок біола. Так, це пиво світле, темне 36,50, 34,80. Стронг Беррі пиво 25,50. Чернігівське світле
2 літри 45,50 і Жигулівське 52 гривні 60 копійок 1,5 літри. Далі акції 7 днів 6 липня по 12 липня. Книга дитяча 79,90, ось такі книжки 41 гривня 90, такі 62,90. Серія дитячі розмальовки 44,90, ось такі книжки 39,90, картки навчальні 99,90, іграшки 199,99,90, набір машинок 399, набір для ліплення 99,90, іграшка сортер 169. Набір для розпису, картини по номерам 219. Так, ігри настільні 69,90 і татуювання тимчасове 31 гривня 90 копійок. Далі для кухні каструля 399 4,65 літри, ківш 199 1,8 літра, чайник 2,5 літра емальований 349, кружка емальована 149. Ємкість Luminarc 219, салатник скляний 54,90, чашка з подвійними стінками 159, ваги електронні 169, корзина пластикова 149, пристрій для видалення кісточок з вишень та маслин 44,90, пакетики для льоду, плед флісовий 149, завіс ванної кімнати, шторка з гачками та килимок в асортименті 259 гривень. Ліхтар декоративний з підсвічником 149. І остання сторінка. Крем-фарба для волосся Фітолінія 34,90, олівець для губ та очей 24,90, ефірна олія 36,90, крем Боро Плюс 69,90, косметичка 99,90, шкарпетки 24,90, жіночі-чоловічі, бейсболки 139, шльопанці 199, кросівки 299, парасолька 229, пляжна, літак планер метальний 89,90, колонка бездротова з годинником функцією радіо 449, портативна батарея 399, вентилятор 149, дриль 699, реле 299 і відлякувач ультразвуковий комах та гризунів 89,90, розпилювач побутовий 34,90 і емаль 99,90. Все це був весь огляд нових акцій, які будуть з 5 липня. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових відео, всім пока!